Юлія купує молочний коктейль часто, бо цей напій не лише втомовує спрагу, а й смачний. Я люблю молочные коктейли, потому что я люблю молочные продукты. Соответственно, здесь мне нравится из-за того, как их готовят. Мне нравятся в основном клубничные. Дмитро у коктейльних справах майстер, бо щодня робить їх для своїх клієнтів. Аби догодити, ретельно добирає інгредієнти. Делаем на мороженое, правильно придерживаемся процедуры приготовления. Мы добавляем хорошее молоко, то есть пастеризованное. Мы добавляем сиропы хорошие. Большинство людей любят очень сильно молоко. І молочний коктейль, він сам по собі освіжаючий. Стають популярними і лимонади, смаків безліч, ягідні, цитрусові, базилікові та навіть огіркові. А щоб освіжали, до напою додають м'яту. Для цінувальників кави у таку спеку роблять лате з льодом. До того ж можна скуштувати незвичне морозиво. Разноцветне і чорне. Чорне морожене в цьому році, як би трендик взагалі такий, що не бачили, язики красяться, мордочки красяться, весело виходить. Найчасто літній заказ – це лимонади, кофе-шейки на основі кофейних напитків і мороженка, звісно, для дітей, для взрослих. Та в медиків є декілька порад. Багато порцій за один раз не їсти, а обирати морозиво краще не дуже солодке. Ні в коєму випадку не в шоколадній обертці. Лучше брати либо фруктове, либо фруктові заморозки, либо про просто, допустим, обычное мороженое, пломбир, когда оно поступает в организм, оно не вызывает резкого сужения сосудов, а вызывает приятное такое охлаждение, и человек как бы насыщается. А ще можна охолодитися квасом. Проте лікарі сильногазовані напої не радять, бо від них ще більше хочеться пити. Валерія Семічихіна, Артем Карабецький, телеканал «Донбас».